Працювати разом на результат, щоб зрештою отримати бажане. Керівник волинських лісівників Олександр Кватирко зібрав докупи усіх, хто має стосунок до ведення та розвитку мисливського господарства, аби разом окреслити найактуальніші питання та братися до роботи. Зробити управління лісового мисливського господарства такою площадкою, де могли б комунікувати управління екології, Держпродспоживслужба, управління лісового мисливського господарства і всі користувачі мисливських угідь. Завдань є чимало, і одне з першочергових – значно наростити чисельність мисливської фауни, каже начальник обласного управління лісомисливського господарства області. Адже волинські угіддя нічим не поступаються європейським, а тому Олександр Кватирко впевнений – головне – правильно та об'єднано спрацювати. Ми сьогодні тут обговорюємо, хто, яке мисливське господарство буде займатися, якою більш активізуватися, по якому звірові. То сьогодні піднімається питання збільшити вольєрне господарство в області, розвести. Сьогодні в нас в області є проблема з по дикому кабану. От за останні 3 роки в області значно зменшилась чисельність дикого кабана. Натомість, на жаль, число диких бродячих тварин, таких як лис, собаки та інші, що розповсюджують різну інфекцію, в тому числі всім відомий сказ, зросла. Звісно, від цього страждають та часто гинуть здорові лісові звірі, а тому шкідників потрібно негайно видаляти з волинських лісів, запевняє мисливствознавець Василь Сухопор. Користувачі мисливських угідь повинні створювати спеціальні бригади, які цими питаннями будуть займатися. Треба поширювати і досвід закордонних країн Європи, де чисельність лисиці також дуже висока. Це не тільки для безпеки населення, але і для мисливців також корисно, тому що менше лисиці, більше зайця, більше об'єктів для спортивного полювання. Досвідом, як правильно розвивати мисливське господарство у мисливських угіддях, під час наради поділився керівник Старовижівського лісгоспу Андрій Ярмолюк, за що і став прикладом для усіх присутніх. Рік назад, як я почав побудував маленьке кілька вольєрів, з того все почалось. Тобто ще раз це свідчить, що падьош в Старовижбі був. І то був такий вас всіх, нас всіх в області. Воно було. Але це ще раз доказує, що якщо хотіти, це практично за рік часу з нуля до 100 штук, без ніяких сильних великих затрат ви це зробили. Тобто ще раз свідчить, що воно ефективно, це потрібно робити. Та окрім знищення шкідників, для того, аби тварини розмножувались, їх потрібно належно утримувати та доглядати за ними. Відтак лісівники постійно займаються підгодівлею звірів та всіляко про них дбають. До прикладу, у Шацькому національному парку, хоч і полювання заборонене, однак там активно працюють над збільшенням фауни. І це їм вдається. А ще прискіпливо стежать за тим, аби до лісових мешканців не занадилися браконьєри. На сьогодні ситуація є регульованою. Закупили велику кількість кормів для підгодівлі, також стосовно браконьєрства виявили 2 порушників і тримаємо в рамках. Стосовно моніторингу і обліків диких тварин, в попередні роки чомусь не було зафіксовано оленя. Але, можливо, в зв'язку з тим, що в попередні роки ми якісно підкормлювали дуже багато підгодівельних майданчиків виставили, то в цьому році ми побачили більше 30 одиниць. Близько 60 керівників мисливських угідь разом з керівниками лісгоспів та контролюючих структур сьогодні дійшли спільної думки, що активно візьмуться за розвиток цього напрямку, аби вже в наступному році Волинь мала передові показники як за зростанням лісових звірів, так і за викоріненням тих, хто їм шкодить. Вікторія Яценяк, Микола Гусар, Сфера ТВ Луцьк.